Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 99-й тиждень Великої війни, яку російський окупант приніс на мирну українську землю. Війна є великою трагедією, великою раною нашого народу, яка кровоточить. Кровоточить і знекровлює наші сили. Знекровлює все те, що ми називаємо прагненнями і життєвою силою кожного народу. На початку цього року ворог справді відзначився посиленням атак на Україну, зокрема з повітря. Перший день Нового року, 1 січня, Київ перебував у жалобі. Цього дня, зокрема, ми спогадували 32 особи, які росіяни вбили у нашому мирному місці, у нашій столиці. А уже 2 січня, знову, зокрема на Київ, ворог вчинив безпрецедентну масовану повітряну атаку. Єднаючись з усіма церквами і релігійними організаціями України, хочемо піднести голос до світової спільноти, голос засуду цих злочинів проти людяності. Навіть під час військових дій міжнародне гуманітарне право повинно зберігати свою силу. Ми хочемо, щоб весь світ засудив ці злочини росіян проти суто мирного населення. Оплакуючи наших загиблих, лікуючи наші рани, все ж таки ми хочемо, щоб увесь світ почув голос незламної України, що Україна стоїть. Україна бореться і Україна молиться. Апостольський екзархат в Німеччині та Скандинавії передає автомобіль для госпіталю у місто Святогірськ. Машину освятив владика Богдан Дзюрах, апостольський екзарх для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії. Ця чергова підтримка українських захисників стала можливою завдяки українській громаді з міста Аксбург, згромадженню сестер-місіонерок Найсвятішого Ізбавителя та волонтерській сотні Мюнхена. Під час прощі до собору Святої Софії в Римі прочани склали пожертви для українських дітей, які постраждали від війни. Гроші передадуть до благодійного фонду «Маленькі мрії» в Україну. 26 грудня, в другий день різдвяних свят, відбулась традиційна щорічна національна проща українців в Італії до собору Святої Софії в Римі. У паломництві взяли участь близько 500 українських вірних. Президент України відзначив кардиналів П'єтро Пароліна та Матео Дзупі орденом за заслуги другого ступеня. Його вручили за вагомий особистий внесок у зміцнення міждержавного співробітництва, підтримку державного суверенітету та територіальної цілісності України, популяризацію української держави в світі. Того ж дня відбулась телефонна розмова між главою української держави та Святішим Отцем Папою Франциском. В Івано-Франківській духовній семінарії провели різдвяну просфору для родин військових. Захід відбувся з ініціативи Івано-Франківської архієпархії, Української греко-католицької церкви, братерської організації лицарі Колумба Івано-Франківської митрополії УГКЦ. Під спів радісних колядок відбулося ділення просфори, яку здійснили митрополит Володимир Війтишин і владика Микола Семенишин. У цей час для дітей воїнів провели духовну розважальну програму, а також вручили приємні подарунки. У день жалоби в Києві глава УГКЦ очолив панахиду за загиблими внаслідок ракетної атаки 29 грудня. Молитва за невинно вбитих українців відбулась після літургії в Патріаршому соборі Воскресіння Христового. Нагадаю, 29 грудня Росія здійснила наймасованіший удар з повітря. По Україні під ударом опинилися Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів, Запоріжжя та інші міста. Загинули понад 50 людей, 32 з них у Києві. Італійські родини 2 січня прокинулися від звуків сирен. Сигнали оповіщення лунали зі смартфонів українських гостей. Про те, що відбувається в Україні, італійцям розповіли півсотні молодих людей із Київської митрополії, а саме з Київської архієпархії, Донецького, Одеського, Харківського, Луцького екзархатів. Вони 2 тижні перебуватимуть в Італії у єпархіальних осередках Болонії та Вінченце. Їх супроводжує заступник голови патріаршої комісії в справах молоді ОГКЦ отець Роман Демош на запрошення католицької акції.
Росіяни на світанку масово обстріляли Україну. Зокрема, рекордною кількістю балістичних ракет сили протиповітряної оборони знищили 72 повітряні цілі. Всі 10 аеробалістичних ракет «Кинжал», 59 із 70 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55 і 3 з 3 крилатих ракет «Калібр». Однак були влучання та падіння уламків. В Києві зайнялися низка пожеж у майже усіх районах міста. У Солом'янському районі через удар зруйнована багатоповерхівка, двоє людей загинули, понад 50 постраждали. На Київщині постраждали Бориспільський, Бучанський та Фастівський райони. У Харкові росіяни завдали щонайменше 6 ракетних ударів по Шевченківському району, двоє людей загинули, понад півсотні поранені, багато руйнувань цивільної інфраструктури. З російського полону повернули 230 українців, з них 130 військові Збройних сил України, 55 нацгвардійці, 38 прикордонники, 1 поліцейський і 6 цивільних. 48 обміняних мали статус зниклих безвісти. Далі на них чекає медичний огляд, допомога з відновленням документів і карток і реабілітація. Це вже 49-й обмін військовополонених. Він вважається найбільшим за час повномасштабного вторгнення. У Фастові відбулась благодійна свята вечеря з родинами полеглих героїв України. Захід організували з ініціативи спільноти лицарів Колумба в Україні на чолі з парохом громади отцем Віталієм Марценюком. У часі вечері присутні разом колядували, прославляли Господа та дивились різдвяну виставу, яку організували діти, постраждалі від війни в Україні. У Фастові 134 воїни віддали своє життя, захищаючи Україну. Громада та лицарі Колумба вже понад півтора року опікуються родинами загиблих воїнів. Вже у день Богоявлення, 6 січня, схожий захід відбувся для матерів загиблих військових у Києві. Благодійний обід організували з ініціативи спільноти лицарів Колумба при Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. На зустріч прийшли понад 50 родичів загиблих захисників. Перед цим відбулась божественна літургія, яку очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Згодом усі взяли участь у великому водосвяті на березі Дніпра. Цього тижня ми святкували в Україні одне із найбільших християнських свят – свято Богоявління Господнього. Свято, коли ми разом з Христом поспішили до річки Йордан, стали свідками великого йорданського Богоявління. Бачили нашого Спасителя, який зійшов в йорданські води для того, щоб піднести з гріха упавшу людину. Ми чули з неба голос Бога Отця, який нам засвідчив, що це Його Син улюблений. І бачили Духа Божого, який ширяє над водами. Наші літургійні тексти говорили про йорданське Богоявління, як про нове відродження, купіль нового народження людини, оновлення людини і Всесвіту. Подібно, як визволяючи ізраїльський народ із неволі фараона, переводячи його через Червоне море, Господь потопив тоді у водах фараона і все його військо. Так тепер у водах Йордану, у водах освячених силою і діянням Святого Духа, у водах України, ми просимо Господа Бога, щоб загинув сучасний фараон. Сьогодні російському злочинцеві ми хочемо сказати мужні слова Мойсея. «Let my people go» – «Відпусти мій народ». І ми віримо, що завдяки силі Божій в тих водах Йордану загине всяке зло. А Боже благословення, яке ми хочемо рознести по усіх наших домівках, навіть про військових бліндажах і окопах, по бомбосховищах, стане силою відродження українського народу. Цього тижня ми так раділи, що більше як 200 українських військовополонених вдалося вирвати з рук фараона. Вдалося повернути до рідної домівки. Ми хочемо подякувати Святішому Отцеві Папі Франциску, Ватиканській дипломатії і всім міжнародним інституціям, які допомогли у цій справі. Ще є тисячі українців, які караються в лабетах російського сучасного фараона. Не забуваємо про них. Зробімо все, щоб повернути їх до рідної домівки. Ми сьогодні хочемо просити, Господи, благослови Україну.
Ми знаємо, що ти сьогодні входиш в води нашого стародавнього Дніпра, щоб їх освятити. Отче Небесний, твій голос сьогодні лунає над Україною, над головою кожного плачучого, кажучи кожному твоєму синові і доньці: «Ти мій син, ти моя доня улюблена». Ми відчуваємо, як над землею Україною сьогодні ширяє сила благодаті Духа Святого. Просим, Боже, благослови Україну, благослови наші війська на фронті, наших синів і дочок, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Боже, явлений у водах Йордану і українського Дніпра, благослови нашу батьківщину твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос народився. Славімо Його.